Здається, що цей парламент не відповідає. От ми його обрали, правда, але він не відповідає очікуванням українців. Мені здається, що бракує саме ідеологічних партій, таких, які не будуть кон'юнктурними. Сьогодні популярно це, ми робимо це, завтра популярно інше. Сьогодні треба кричати «боремося з корупцією», ми кричимо «боремося з корупцією», але реально не боремося, тому що у нас в Україні аж 240 тисяч гривень повернули по всій Україні, а на утримання тих структур, які борються там з корупцією, йдуть мільйони гривень. І те саме питання з Насіровим, що відбувається, і багато чого іншого. Тобто це все така гра на публіку, на моє переконання, знову ж таки. Тому що коли Насірова зараз обирають головою Федерації дзюдо, буквально позавчора, ну це якийсь такий певний парадокс наших правоохоронних органів. Тому, на моє переконання, все-таки має бути більше ідеологічного стержня і більш прогнозованого стержня. І важлива програма. Для мене, наприклад, коли йшов і зараз працюю міським головою, важлива програма. Тобто я йшов в програму Івано-Франківське місто для життя. Я майже кожного дня її відкриваю, що я по ній зробив, що ще мені треба зробити. Я обіцяв 3 дитячих садочка відкривати в рік. Тобто це ж не водичка там покращити чи ще щось. Тобто це конкретно. Минулого року відкрили 3 дитячих садочка, цього року відкриємо 5. Але люди можуть почитати, ага, обіцяв по 3 нових дитячих садочка в рік відкривати. Можна сказати, зробив чи не зробив. Чи там інший пункт. Тобто кожен пункт має бути такий оцінь. Так само і парламентські. Ми повинні більше дивитися, а що обіцяють, а яка програма, а які закони приймуть, а що буде після того. А не просто там картинка, красивий лідер, який там каже правильні слова, які сформували політтехнологи. Мені вважається, що більше отак треба вибирати. Тобто програмно. Суспільство має вимагати. Тобто від кожної партії, яка йде, і особливо в парламенті. А от парламент, він покликаний творити закони. Тобто він творити політику. І коли йдеш на вибори, ти повинен дивити, та, лідери дуже важливо, хто буде реалізовувати. Але важливіше – це ідеологія програми. Тобто важливо, які закони будуть ухвалені, що, за що виступає ця політична сила. Але важливо на позачергових виборах і президента, і парламенту чітко дивитися, а що ти обіцяєш, і потім вимагати суспільство. А яка тоді ймовірність цих дострокових виборів за вашими відчуттями? Невелика. Це моє особисте. Сьогодні парламентарі не зацікавлені в дострокових парламентських виборів. Окрім, можливо, фракції «Батьківщини» і опозиційних. А чи є опозиційні? В суспільстві якісь настрої, щоб вимагати їх? Чи ще якби, немає людей такої? Не накипіло настільки? Ну, найгірше – це байдужість. Тобто суспільство збайдужило. Мені надається. З одного боку, да, ми готові в Фейсбуці критикувати, але виходити на вулиці ми ще не готові. Хоча це дуже небезпечний процес. Тому другий шлях, коли можуть бути достроковий парламентський вибор, це коли люди вийдуть масово на вулиці. Ну, поки що, я думаю, що все, що здається тимчасове, то воно, як правило, дуже довговічне.